Та чим же може закінчитися ця історія з Насіровим? Та коли нарешті буде проведена реформа фіскальної служби? Це теми для розмови з Оксаною Продан, народним депутатом та економістом, яка може дозволити собі незалежні оцінки щодо державних справ. Пані Оксано, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Доброго вечора. Ну як вам вся ця історія з Насіровим? Як ви думаєте, от він реально може повернутися до фіскальної служби, чи все це якась гра просто? Ну, те, що стосується зараз рішення суду, зразу в той самий день представник уряду в парламенті заявив про те, що уряд буде подавати апеляцію, тому виконувати рішення суду, очевидно, уряд не буде спішити, і коли це буде наступне рішення, ніхто не знає. Але важливо те, щоб люди розуміли різницю. Є рішення суду, яке стосується звільнення Насірова, а є кримінальна справа за різні речі, яка була відкрита в частині його роботи в ДФС, і це різні речі. Звільнений він був за подвійне громадянство, уряд на підставі цього звільняв, а кримінальна справа, яку ведуть НАБУ, прокуратура, не знаю, хто там ще, вона продовжується. І яке там буде рішення, які там будуть застосовані, ну, тобто, санкції можна, чи ні? Можна порадити йому далеко картату ковдру не ховати, напевно. Ну, я про ковдру не можу порадити, да? але те, що рішення це однозначно не остаточне, це 100%. Зрозуміло. Що взагалі відбувається з фіскальною службою, хотів вас запитати. Вже, напевно, ну, сотні разів ми чули від політиків обіцянку реформувати службу, да? Зробити її не скандальною, не корумпованою. Обіцянки були, реформа де? Ну, реформа ж почалась. Якщо ви пам'ятаєте, 14-15 рік щось почали робити. Трошки поміняли самі податкові служби в областях, зробили офіс центральний, таким чином скоротили людей. Таким чином навіть той мінімальний сервіс, який був, сьогодні відсутній. Але законодавчого врегулювання і дійсно реформи на рівні закону для фіскальної служби не зроблено. І митниця, і фіскальна служба, вони сьогодні працюють, як у них виходить. От можуть працювати, працюють, можуть заробляти, заробляють. Не питання зараз, от у мене особисто, як у члена парламенту, питання навіть не до виконавців, а до парламенту і до уряду, чому до сих пір ми не розглядали і не приймали дійсно будь-які, знаєте, от реформи. Ви кажете слово реформа, ним зазвичай вже останнім часом ну, називають, обзивають якісь речі. Але дійсно ДФС сьогодні не має нормальної законодавчої бази для того, щоб працювати. Ну, можливо, відповідь у питанні, на питання, чому, вона криється у цифрах. Давайте нагадаємо глядачам, скільки ми втрачаємо, скільки держава втрачає через корупцію у податковій системі та на митниці. Ну, тобто, який розмір цього порога, за який чублиться? Розмір різні. Різні експерти служба. Називають різні цифри, і українські, і іноземні. От якщо з останніх, то німецькі журналісти, Шпігель, інші видання давали інформацію про те, що втрати від податкової і митної не до роботи від 750 мільйонів євро на рік до 5 мільярдів євро на рік, вони по-різному це дають. Але важливо, що, знову ж таки, я повертаюся в законодавче регулювання. Це не просто ті гроші, які ми зазвичай ми звикли говорити. ДФС – це контрабанда. ДФС – це там хтось когось не зловив, не заплатив. Ні. В ці 5 мільярдів журналісти вкладають норму про те, що десь прийнята норма про звільнення від ПДВ тієї чи іншої продукції. Десь прийнята норма про звільнення від податку на прибуток або від податку на землю. Таких багато є речей, коли звільняють те чи інше, той чи інший вид бізнесу від того чи іншого податку. І от ці суми, вони насправді, за оцінками журналістів, могли би нам перекрити от ті позики, які сьогодні Україна робить і в МВФ, і в Світовому банку, і всіх інших міжнародних партнерів. Зрозуміло. Ще одне питання хотів з вами обговорити. Коротко, якщо можна, дивіться. І в цьому році знову провалилась велика приватизація державна. Да? В бюджетних планах було більше 20 мільярдів закладено. Висновок за підсумками року наторгували не більше, ніж на мільярд. Чому так стається кожного року? Це саботаж великої приватизації? Чи дійсно просто до нас не заходять великі інвестори і не хочуть купляти? Я би декілька відповідей на це питання дала. По-перше,
ну, хто рахував оці 20 мільярдів? Звідки ця цифра бралась? От собі вирішили, що стільки не вистачає, заклали їх туди. От нещодавно Центренерго відмінили приватизацію, тому що дуже маленьку цифру видали. Це одна частина. Хто 20 мільярдів рахував, незрозуміло. Інша частина, ну, коли право власності не захищене, а воно сьогодні не захищене, як в українських, так і в іноземних бізнесменів, ну, не дуже люди спішать, тим більше сьогодні з військовим станом інвестор зупинився навіть той, який йшов, тому що зараз дивляться, що буде далі. І третє питання. Для мене особисто, коли відбувається питання, відбулась чи не відбулась приватизація, завжди задумуюсь, я би своє особисте продавала, коли воно саме дешеве, чи не продавала? Чи є можливість знайти інші шляхи, чи в гральному бізнесі, чи в тому бурштині, чи де-інде, для того, щоб мати можливість наповнювати бюджет, а ті підприємства, які є збитковими, да, їх необхідно продавати, а ті, які прибуткові, потримати до того часу, щоб вони були в ціні. Наприклад, зараз, що відбувається з Укрзалізницею, зараз до цього йде, говорять про те, що, ну, говорять про те, що її теж колись треба буде приватизовувати, і що це потрібний процес, але зараз запускають в цей ринок альтернативний бізнес, приватний. Таким чином, зразу український державний продукт, українська залізниця, зразу впаде в ціні. Однозначно. Ну, можливо, хазяїн добрий спочатку би думав, як зробити, щоб те, що дорожче своє заробити, зробити, а потім робити диверсифікацію. От мені здається, що дуже багато цих питань є одночасно, але... Ніхто їх не вирішує. Немає стратегії, дійсно, як її покроково робити. Як завжди у нашій країні. Дякую, пані Оксано, вам за цю розмову. Оксана Продан, народний депутат та один з найкращих економістів в нашій країні, була гостею подробиць тижня. Дякую. Дякую.